Всім доброго дня. Ось тут в мене рядок яблунь-сіянців, на який я цієї весни, на початку квітня, робив щеплення. Щеплення робив секатором для щеплення. Щепив три сорти. В принципі, я завжди роблю зимове щеплення, а тут вирішив якось на відкритий, якби на відкритому просторі, на відкритому, на свіжому повітрі зробити щеплення, подивитися, як буде працювати. Власне, ось щеплення не дуже вдале. Хороша підщепа, хороша товщина, прижилась прищепа, але, як бачите, бруньки поприкидалися, але жодна з них не дає пагона. Це сорт конфетний. Ну, нічого страшного, принаймні для себе піде. Там будемо бачити, що буде далі з цим саджанцем. Прийшов час знімати плівку. Власне, цим зараз буду займатися. Ось погляньте, місце щеплення. Тут все зрослось, прижилось, як то кажуть. Ось підщепа була товстіша за прищепу, точніше. І от бачите, тут я рівняв по ось цьому краю. Тут такий от якби зазор, щілина. Але не дивлячись на це, все нормально, зрослось, прижилося, бачите, розпустилось, але ось така вийшла петрушка. Ну нічого страшного. Ось погляньте, місце щеплення зрослось ідеально, тому що було ідеальне співпадіння за товщиною підщепи і прищепи. Як результат, два пагони, ось такі чудові, один пагін, другий. Що мені тепер потрібно робити? Залишити потрібно один пагін, залишу я верхній, ось цей. Нижній потрібно прибрати. Його можна виламати, але я просто відріжу секатором. Плюс ось тут такий пеньочок, я теж його хочу трішки вкоротити, щоб він був не такий великий, скажімо так. От, власне, цим зараз буду займатися. А так, листочки нормальні. Тут є якісь моменти, я на це закриваю завжди очі. Обробив від попелиці біопрепаратом. Все супер. Ну, обрізка, власне. Наступний саджанець зимово-плисецького, ось місце щеплення, тут треба розмотати, щеплення зрослось ідеально, щепа дала два пагони, ідеальний один ось такий вертикальний, другий йде в сторону, він мені не потрібен, залишу ось цей вертикальний, тобто цей видалити один ось тут, і я дивлюсь, в принципі тут пеньочок майже невеличкий, ну трішечки підріжу. Ну а так, саджанець супер. Ось місце щеплення, зрощення ідеальне. Дві бруньки залишив, дві бруньки прокинулись, одну видалив, одна залишилась, пеньочок видалив, дуже непоганий пагін, правда дивлюсь, тут попелиця з'явилась, потрібно ще раз обробити. Ой. І, до речі, ось тут обережно, бачите, зняв тиждень тому плівку, просто для експерименту, от місце так виглядає через тиждень, тут прокинулись теж дві бруньки, що це таке, теж зимово-плисецького. Тут прокинулись дві бруньки, але одна така дуже схожа на, ось бачите, як, так, як плодова. І ідеальний пагін вверх.
Ну, а так, в принципі, два хороших саджанці. Наступні два саджанці ростуть досить поряд. Це конфетне, а оце джонатан. Конфетне. Прокинулася одна брунька, і погляньте, як вона стартанула. Який хороший, вже сантиметрів 50 пагін. Дуже добре йде. На джонатані дві бруньки прокинулись. Ось нижню потрібно пагін видалити, а верхній залишити, теж йде вертикально вгору. Ну, для порівняння, це джонатан. Ось, а оце конфетне. Можливо, через те, що тут одна брунька. Ну, власне, зараз розмотаю, видалю, обріжу. Зараз ви все побачите. В будь-якому ділі є помилки, є невдачі. Не являється виключенням також і щеплення плодових дерев. От, погляньте, яблуня була нащеплена так само, як на попередній яблуні. Все нормально зробив, але, як бачите, щепа не прижилась. Що потрібно робити? В першу чергу не потрібно засмучуватись, тому що це досвід. Негативний досвід – це теж досвід. Можна цю підщепу ще використати і отримати з неї те, чого ви від неї хотіли. Що я зараз зроблю? Я відріжу ось цю частину, ось так, над верхньою цією брунькою, отут відріжу секатором і, напевно, видалю ось цей нижній пагін. Тобто, яблунька, дичка буде рости далі завдяки ось цьому пагону, але вже влітку, в серпні місяці, я ось тут зроблю щеплення і нижче методом окуліровки, тобто брунькою. І, можливо, якщо буде товщина дозволяти, зроблю щеплення ще і на ось цьому пагоні. Тобто я все-таки намагатимусь отримати те, що я хочу отримати від цього, від цієї дички, тобто, щоб вона була під щепою. Ну, от, наприклад, ще от для весняного щеплення, так, мене комарі заїдають, ось ця яблунька була затонка, але от для літньої окуліровки, я думаю, що ще півтора місяці вона стане товстішою і буде ідеально підходити. А от ще одна невдача, наприклад, бачите, чи це про я цю вже яблунку говорив? Напевно, не говорив. Нащепив, все нормально, але от бачите, вона не пішла в ріст. Ну, таке буває. В якості резюме, як то кажуть, в обов'язковому порядку потрібно підв'язувати пагони, тому що так вони, по-перше, ви їх будете вирівнювати, якщо у вас нерівно ростуть, вони будуть у вас рости вертикально, у вас буде гарний саджанець. А друге, якщо у вас буде далі рости, ось зараз тут вже 60-70 см пагін, він і буде рости далі. Відповідно, вітер буде його буде ось так нахиляти, буде ризик, що ось в цьому місці, де було зроблено щеплення, він зламається. Щоб це уникнути цього, вбиваєте поряд паличку, прив'язуєте десь тут от пагін і все нормально. І пагін рівний, і саджанець ваш буде цілий. От, власне, такі результати весняного щеплення. Цілком нормальні для особистого, для особистих цілей. Секатором для щеплення чи ножем навчіться і так, або чимось одним навчіться, працюйте і для себе там до декількох десятків
саджанці, ви так зможете нащіплювати, а якщо для вас це буде бізнес, то і там сотнями, тисячами. Тут нічого складного немає, все доволі, в принципі, просто. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.